Міли, у нас в профспілці не обговорюється питання світогляду. Там у тебе такі погляди, а у мене такі погляди. Абсолютно. Ми це не дискутуємо. Ні питання мови там і так далі. Ми ви захищаємо всіх своїх членів. Там у нас різні люди. От я вважаю з тим правих поглядів, хоча я не згоден з цим, але мене вважають якимось тим правим таким більшим націоналістом. Є люди лівих поглядів, значить, є люди невизначені і так далі. Ми це не дискутуємо, або можемо подискутувати поза межами профспілки. Фейсбуківські тролінги ми не переносимо, бо тому що профспілка розвалиться. У нас під час обговорення, скажімо, конференції та інші, йде мова про захист прав журналістів незалежно від поглядів. Все. Значить, якщо це влада порушує права журналістів, ми боремося з владою. Якщо це опозиція, хоча опозиція зараз це набагато менше робить, але коли знову ж таки вона можливо прийде до влади, але коли вона була, то вона робила це більше. Все, значить, це не має значення. Так що ці питання до речі, ми виступили одна з останніх заяв. Коли «Свобода» намагалась, прикриваючись посвідченнями журналістів, вона намагалась робити свої акції. Так. Ну вона типу опозиція, так.